Висновків дуже багато різних. Я вам скажу, відверто скажу. Намагання за межами Конституції захоплювати владу – це вже не перше в державі. Я через це вже пройшов. І я категорично проти того, щоб політики ініціювали такі процеси, революційні. У нас є Конституція, є закони, є дати, коли вибори підходять. Дочекайтеся виборів, і український народ скаже своє слово. Куди ви поспішаєте? Сталося так, що я в той день, коли штурмували адміністрацію і били молодих хлопців цепами, покалічили. Я був на виїзді, повертався, і в мене працював радіоприймач, і там була пісня фристайл, мені здається. «Ані спішити нас хоронить». А не считай победы по дням. Слышали, нет, эту песню? Вот. Поэтому кто-то поспешил. Хтось поспішав і занадто переоцінили свої сили та можливості. Слишком переоцінили свої сили і можливості. І дуже неуважительно поступили вообще ко всему обществу. І дуже неввічливо поставились до всього суспільства. Собственные амбиции. Власні амбіції, кажуть, треба навчитися тримати в руках. Навчитися умірено тримати в руках. Навчитися. А тим більше, якщо ви претендуєте на високі державні пости. Високі державні пости. Нельзя пренебрігати цілим обществом. Не можна нехтувати цілим суспільством. Не можна. Нельзя. Ведь любая такая ситуация, она ведет только к кризисным явлениям. Будь-яка така ситуація веде до кризових явищ. Последствия таких ситуаций, кризисных. Нужно понимать, как это отразится на жизни людей. Необхідно розуміти, як це відобразиться на житті людей. На економіці. Это такой, как говорят, удар, который... Ну, можна сказати, із серії запрещених. Це такий, як кажуть, удар із серії заборонених. По народу. По народу, по державі. По государству. Тому здесь очень ответственно нужно к этому относиться. Дуже відповідально треба до цього ставитися. Очень ответственно. Дуже відповідально. Ну, я вірю в те, що український народ... Буде. Але вірю в те, що український народ буде завжди мудріший за будь-яких політиків. Мудріє любих політиків. Хоча в нашій історії, навіть вже в сучасній історії, були можливості зробити висновки. Хоча у нашій історії, навіть вже в сучасній, була можливість зробити висновки. Надіюсь, що це теж один із прикладів. Маю надію, що це теж один з прикладів. Но, как говорят, на нашу долю, але, як кажуть, на нашу долю випадають випробування, які Господь Бог дає. І дуже важливо, щоб їх проходили гідно, щоб з будь-яких ситуацій виходили сильніше. Впевнений, що в цілому Україна як держава з цієї ситуації теж вийде сильнішою. От із цієї ситуації теж вийде сильнішою.